Прогноз погоди на 31 серпня, середу. Схід сонця о 6 годині 9 хвилин, захід о 19 годині 34 хвилини. Місяць у Леві та Діві, йде 29-та місячна доба. За народним календарем 31 серпня відзначається День святих Флора і Лавра. З цього часу починаються осінні холодні ранки, які переходять у ранкові заморозки. Останній день літа не завжди балував наших пращурів теплом. Часто у цей день осідали важкі тумани, йшов дощ, дули холодні вітри. А ось якою буде погода 31 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру у Миколаєві та області, на нас чекає ясна погода без опадів. Вітер північний 5-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 32%. В Миколаєві нічна температура досягне 21 градуси вище нуля, а в день підвищиться до 27 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 19 до 21 градуси вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-28 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!